Привіт, друзі! Мене звати Владислав, Влад із Лав. Ми вирішили взяти участь в прекрасному проєкті, спробувати себе. Знаємо один одного... З 6 класу. Ти з 6-го, я з 6-го класу. Так. Добре, хорошо, повними питаннями, як на англійській у 4-му класі. Давай. Окей. Ну, добре. У нас очі одинакові, просто і так. Я думаю, що Каріна відповість зараз. Ну, цікаво. І щось я похотів дуже на квадроциклах покататися. Більше майже багато, просто багато перелічувати. Ну, для нас важлива перемога в першу чергу тому, що це золоті медалі. І я хотів би поповнити свій склад з золота. Лише яскравих задоволень і перемоги. І який же це приз? Ви дізнаєтеся згодом. Ні, прикольно ж. То було не по п'яні, то було все нормально. Не треба казати вам дякую, що... Не треба, так? Все. Можна? Він дістанеться нам? Ні, насправді не нам, а глядачам телеканалу М-Студіо, який ми розіграємо у прямому ефірі. Тому слідкуйте за прямими ефірами, беріть участь і обов'язково виграєте. Ні. Давай, йди туди, дав, кажи, бо я не розумію, про що ти.